Ось президент України Володимир Зеленський підписав указ про запровадження санкцій щодо ключових осіб Російської Федерації. Зокрема, обмеження введено проти президента Росії Путіна, його речника Піскова, голови уряду РФ та його заступників, а також очільників російських міністерств. Загалом у цьому переліку 35 людей. Серед них багато топ таких посадовців Російської Федерації. Ну і також до санкційного списку потрапили 236 підприємств. Дія указу починається сьогодні. Ну, а якщо говорити, які ж обмеження, то ну, це традиційна історія. Йдеться про блокування активів та заборони на в'їзд до нашої держави.